Звинувачують у торгівлі немовлям. 39-річна мешканка Кривого Рогу передала свою новонароджену доньку для експлуатації жінці, яка займалася жебрацтвом та планувала втягнути у це дитину. Ще будучи вагітною, вона використала для оформлення у пологовий будинок анкетні дані своєї спільниці і наступного дня після пологів передала їй немовля. Під час оформлення документів на державну допомогу нечисте запідозрили соціальні працівники. Обом фігуранткам вже оголосили підозру. Їм загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. В ході розслідування з'ясували, що рідна мати дівчинки, громадянка іншої держави, раніше судима в Україні за майнові злочини та зберігання наркотиків. На території нашої держави вона проживала без відповідної реєстрації. Крім дівчинки, мала ще трьох дітей.